Привіт усім! Зараз ми будемо тестити величезний супер-мега-лізун в блискітками. Цікаво, як його звідти витягнуть? Ого! По чуть-чуть! Тільки зверти, дядь. Ми можемо гратися. Який, липкий, не липкий? Ні, взагалі не липкий, зовсім. Ооо! Виходить в мене вже! Ого, як багато. Як його витягати? А, отак. Це жесть, його так багато. Ого, так, давай. А потім робити сміху так. Десь отак. Це може в 10 гротися, це влизило. Отак. Ого! Його можна потрішки діставати і на місяць розтягнути. А, на місяць розтягнути. Це класно, економна штука. А блискітки цікаво, як себе поводять. А потім буває така змія. Дивіться, які блискітки, бачите? Дивіться, вони всередині? Дивіться, блискітки! Повільно все робить. Це як повільно? Встигає зреагувати. Так, що, Софія, нічого не робить. Так, ні, це розмішайте далі. Це то лізун. Це мега великий лізун. Чекай, дай знімемося. Це мега... Там нормально все. О, який величезний лізун. Чекай, я зіграю. Ого, кодова зміна в тебе. Вона вся блистить. Ням-ням-ням-ням. Точно, наче змія. А це кублок. Ням-ням-ням-ням-ням. Не дується? Не дується. Толя-толя. Ти що? Підійми. А ти тепер личком туди вліз. Личком вліз. Так, дивись, лицем, не руки, лицем, Софія. А мені так зробити. Давайте з усього цілого зробити. Так, зроби з усього такого. Давай, ми трапіть, та й самі. Я сам стучок, помимо це. А мені три? Один, два, три. Я тут трошки. Любчик, давай, ти тянешся. Ну і так класно теж. Порвався. Та блін! Чому ти? Дивись, як він порвався, дивись. Мулія. А мені цікаво, він вміє стрибати? Як по пригу не вміє стрибати? Я не можу. Дегустатор я. Я ловий клон. Стрибає! А я ловий клон. Стрибає? Клас! Мін стрибає. А мін. Я супер сильна, дивись, я супер сильна. Ніндзя. Я супер сильна, бігу. Твоя рука дуже сильна. Номер ковбой. Да, достаточно якісний. Я мамою. Я мамою.
Це мені було купує маска. Маска, щоб зупинятися.